Анатолій та Віталій – водії карет Мирноградської станції швидкої допомоги. Зранку вони обтягують салони автівок поліетиленом. Сьогодні перевозитимуть хворих на ковід. Якщо треба добратися до чогось, просто от, поліз, відкрив кислород і все, і обратно. Тобто воно висить постійно. Анатолій, як і більшість співробітників швидкої, на коронавірус вже перехворів. За рік таких складних перевезень всі бригади швидкої допомоги знають, коли людині погано через ковід, цей стан відрізняється від будь-якого іншого. Складновато було. Саме складне – це що? Реанімація була. З ковідом часто сталкиваєтесь? Часто. Кожен день? Кожен день почти. Олександра – випускниця Київського медичного коледжу. Півроку працює в швидкій. Захисні костюми для всіх одного розміру. Тому тендітні Олександрі вони завеликі. Але вони є, і це вже непогано. Бо щодня бригади швидкої доставляють у лікарні десятки хворих на ковід. Багато ковідних. За цей місяць збільшилось, мабуть, раз в 5. Так, буває цілими сім'ями, буває перевозимо з одного учреждення в друге медучреждення теж, не по одному чоловіку. У тестовому режимі починає працювати координаційний центр, що прийматиме всі дзвінки з будь-якого населеного пункту. Дані передаватиме на найближчі підстанції швидкої. Поки що центр координує перевезення всіх ковідних хворих. Немножко у нас наладилася робота. Ми вже знаємо, що робити, як робити, куди возити. Наладилися процеси транспортування, госпіталізації. Це немножко краще. Краматорський центр координує заповненість медзакладів, де лікують хворих на коронавірус. І залежно від стану, нових пацієнтів перевозять по всій області. Вчора хворих із Авдіївки возила Покровська бригада. Але вони відвезли своїх в Константиновку, повернулися з Константиновки в Авдіївку, відвезли із Авдіївки знову в Константиновку. У нас немає прив'язаності якоїсь станції. Ми обслуговуємо весь наш район. Щодня 25 бригад виїжджають на виклики. 5 з них займаються перевезенням ковідних. Хворіють люди зі всіх населених пунктів. В основному більше, звісно, Покровськ. Медики наголошують, ця хвиля коронавірусу не відрізняється за інтенсивністю від попередніх. Але серед хворих більше пацієнтів молодого та середнього віку. І сама недуга переноситься важче.